Активний громадський діяч, спортсмен та чемпіон світу з бігу на тредмилі. Андрій Ткачук родом з Хуста. Зараз чоловік у військовій формі та несе службу у Хустському РТЦ. Та так було не завжди. Ну, я такий, скажімо, вільний стрілець. В основному працював, заробляв гроші і їздив на старти. Ну, займався тим, що мені подобається, якби так хобі. Біг – це моє хобі, і я туди вкладав свої фінанси, хтось там колекціонує монети, марки, і ще там щось, я колекціоную кілометри. Ще з 2012 року Андрій цікавиться бігом на тредмилі. Каже, що цей спорт загартовує не лише тіло, а й душу. Поступово в Україну в 2012 році прийшов такий вид спорту і тепер навіть легкої атлетики, як трейл-ранінг. Це біг природніми стежками, зазвичай це горами, ну він популярний доволі. І в 16-му році я випадково із своїм таким біговим другом зареєструвався на чемпіонат України з бігу на 24 години в Києві. Це виставковий центр. Ну і я його випадково виграв, і відтоді так почалася любов така. Хоча в 2017 році, коли я приймав участь в чемпіонаті світу з доби в Белфасті, це Сполучене Королівство, і я думав насправді зав'язати з цим, бо воно доволі таке, ну, це витривалість, вона важка фізично, це боляче зазвичай. І ну, я думав підзав'язати років на 10-15, потім повернутися в більш такому зрілому віці, але це був початок липня, в 20-х числах вересня я знову приймав участь в чемпіонаті України з доби. Хтось колекціонує монети або марки, а от я збираю кілометри, розповідає захисник. Чоловік навіть на війні не губив можливості побігати. Можливість зазирнути за межу особистих можливостей, назвемо це так. В Україні цим видом легкої атлетики займається ультрамарафонська команда «Шрічен Моя», і їхні забіги називаються «Self-Transcendence» – самоперевершення. Тобто ти, виходячи на цей старт, уже самоперевершуєш себе. Ну, відповідно, коли ти досягаєш якихось результатів відмінні від попередньої, це вже крок кудись невідоме, де тебе ще не було. Андрій Ткачук за позивним «Бродяга» – професійний спортсмен та за сумісництвом військовослужбовець. Чоловік-учасник Помаранчевої революції та Революції Гідності. Боронив державу ще під час АТО та став захисником і у час повномасштабного вторгнення. В Ужгороді був мітинг, і ми з своїм другом, ну і з іншими друзями поїхали в Ужгород на цей мітинг. І так закрутилося, що наступного ранку я опинився в Києві. Так, і це були такі веселі часи до певного моменту Революції Гідності. Після завершення служби у 2016 році чоловік продовжив цивільне життя, працював, займався спортом. Та російське вторгнення змусило хустянина одягнути форму, знову вивчити потрібний рядок, аби пройти ВЛК та відправитись боронити державу від окупанта. На 95% зрозуміло, що почнеться війна, і на той час, там грудень-січень місяць, грудень 21-го, січень 22-го, я був в Києві, якраз там працював у свого побратима, і ми активно обговорювали цю тему і готувалися до цього. І я казав йому, що закінчиться Олімпіада в Пекіні і почнеться у нас двіж. Я в військомат в Хусті прийшов ще десь 15 лютого питати, що мені зробити в разі чогось. Чи ви мене візьмете, чи мені треба знову, як в 14-му, шукати свою там якусь долю самому, ДФТГ або будь-що інше, де там візьму, чи де зможу влаштуватися. І мені сказали, ми тобі зателефонуємо, бо немає тої людини, яка займається документами, і зателефонували мені 23 лютого. Сказали прийти на 9-ту годину 24-го, я спитав з речами, мені сказали ні, просто уточнення даних, а вже, відповідно, коли полетіли ракети зранку 24-го, то було зрозуміло, що вже збирати речі. Ну, особливо ще не треба було нічого збирати, але так, ми прийшли в військомат, і вже ввечері 24-го, підвечір було в Мукачі в розташуваннях 128-ї гірсько-штурмової. Андрій Ткачук поповнив лави 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади та разом зі своїм підрозділом відправився боронити державу на схід. Уже в Запоріжжі я опинився, мабуть, 1 березня вранці, якраз приймав участь у тих там таких не дуже приємних для
нашого першого бату, і не тільки до бату, для бригади там днях, коли якраз загинув, от 6 березня я отримав поранення, але легкі, лівого плеча, правого передпліччя, і тоді загинув комбат Андрій Літун, першого ШБ, якраз от я в тих подіях приймав участь. Фізична підготовка та загартований характер допомогли бродязі витримувати нелюдські умови на фронті. Та чоловік зізнається, здоров'я дещо підводило. Найважче це були перші 5 днів, тому що це були перші 5 ночей під відкритим небом в таку сиру вітряну степову погоду, плюс 1, десь плюс 3. І це було дуже важко, тому що ми пішли, я в футболці без термобілизни, без підбушлатнику, без верхньої куртки, ось з легкими рукавицями, з підшоловниками, без бафа. І це було тяжко. Я там навіть так підморозив собі ноги, що от ту зиму я дуже важко переживав, тому що я мерз в будь-якому взутті, не було в пасиві, коли ти не рухаєшся, нема циркуляції, відповідно нема тепла і там тобі стає холодно. Це було насправді найважче. Андрій каже, порівняти сьогоднішню війну з АТО навіть неможливо. Полетіли ракети, літаки і вертольоти, то все дуже серйозно. Спорт, він з дитинства загартовував таку витривалість і морально теж, тому що тобі, коли тобі важко, а тобі треба рухатися далі, то потрібно заходити в якісь внутрішні резерви. А тим паче ультрамарафон і, відповідно, доба – це завжди про білі страждання. Майже завжди, 99%, що тобі буде важко, боляче, щось тобі буде боліти, це треба терпіти і рухатися далі. Тому, в принципі, особливо нічого такого морально важкого для мене не було, крім деяких речей, але це пов'язано якраз не з війною, а з оточенням навколо мене в той час. Захисник також боронив державу у складі інтернаціонального батальйону. Разом пліч-о-пліч з латишами, бразильцями, англійцями та представниками інших країн. Захищали Україну від ворога. Я солдат і дотепер, там, іноді я навіть був головним сержантом взводу. Ось у нас був такий інтернаціональна сотня, де було дуже багато іноземців, зазвичай іспаномовних, ми їх так в лапках іспанцями називали. Так, там були колумбійці, перуанці, аргентинці, бразильці, чилійці, французи, іспанці, британці, американці, литовці, поляки, чехи. Тобто ось. У вас таке було інтернаціонально? Так, так, тому іноді доводилося так. В Карпатській Січі був там старшим позиції, ось, 128-й звичайним солдатом. Зараз Андрій вдома, у Хусті, несе службу в місцевому РТЦК. Чоловік має проблеми з серцем, тому нести службу на фронті через стан здоров'я не в змозі. Проте все одно намагається бути корисним державі, але вже у тилу. Зараз я перевівся в Хуський РТЦК та СП, в принципі, в те місто, де я народився і живу. Я ж кажу, що моя проблема з серцем проявилася, і це була дуже негарна ситуація, тому що ми якраз змінювалися, і тільки прийшла до нас зміна, нас почали накривати 120-ками, і от тільки я почав рух, у мене там почався збій полягав дуже пришвидшеному з пульси і працездатність організму, яка в той момент знижується. Ось, але на морально-вольових рухатися я можу, і в той момент я переживав тільки, щоб нікого не поранило, бо себе я ніс просто на морально-вольових. Захисник і далі продовжує займатися спортом. Вірить країні та власним переконанням. До перетину кордону я не був впевнений, що я взагалі потраплю в Тайвань. Але таке вдалося, мені дали відпустку і справу проведення її за кордоном. І відповідно за цей час ми злітали на Тайвань, бо був ще один військовослужбовець Львівської ТРО. Угу. Ось, і в нього така сама була ситуація, і ми, в принципі, успішно злітали, доволі успішно таки виступили. Ось, побачили всіх друзів, всіх знайомих, вони за нас щиро повболівали, пораділи. Ну, то гарно, як велика така дружня міжнародна
інтернаціональна так, сім'я така якась. Ось, ну і, в принципі, все так гарно завершилось. Насправді, якби я не хотів жити тут, то мене б ще й дотепер не призвали. Ось, в армію, скоріше за все, мені б не прийшла повістка. Це по-перше. По-друге, я діючий чемпіон України з трейлу на дистанції 80 кілометрів з набору там, під 5 тисяч висоти. Не думаю, що якийсь би прикордонник зміг мене наздогнати, якби я хотів втекти через зіленку. Ось, це є. Та ні, мені тут подобається, тут гарно. Це важливо. Ну, звичайно. Своє майбутнє Андрій Ткачук бачить лише в Україні. У вільній, економічно і соціально незалежній країні. Адже саме за могутню та сильну державу він і бореться.